Так. Інші ці кліпи бачити будуть? Ні. Я спробувала з інших обліковок зайти до себе. Ніде ніяк. Який сенс цих кліпах? Взагалі не знаю. Просто не знаю. Но вони є, на щось вони придумані. Тобто розробник, ну, він не витрачав стільки коштів, стільки часу, стільки творчої думки на те, щоб придумати якусь маячню, правильно? Тобто є користувачі, в яких є потреба саме в таких речах. Питання наше – це вже інше. Це мені також цікаво, поки що я не зрозуміла, на що воно. Треба якесь відео про ці кліпи подивитись. Добре, добре, зніму. Те, що я зрозуміла, зніму, як їх і що їх. От, а для чого вони були придумані, не знаю. Для чогось. Знаєте, що я відчуваю? Я відчуваю, що я не маю терпіння це складати. Це так дивно. Мене завжди заспокоювала алмазна мозаїка. Це дуже дивно. Вочевидь, алмазну мозаїку треба складати ввечері або вночі. Тоді воно так сяє. Приємно, спокійно. А зараз чомусь я, чи то я вся на нервах, чи то що. Але я не відчуваю того ефекту заспокоєння, на який я розраховувала. Таке собі. Дуже дивно. Тому що ця робота в мене надто довго в роботі. Не знаю, друзі, що вам сказати. Не знаю. Я останнім часом не можу малювати розмальовки. Вони мене стали дратувати. Оці розмальовки антистрес, які мені подобалися. Таке, витрачання часу. Що це, на що це робити? Іншої роботи багато. От, і не отримую того задоволення. Хоча треба, знаєте, відпустити думки, розслабитися. Сповнитися спокоєм. Замість цього якесь роздратування шалене просто. Чи ми всі такі, чи що це робиться? Мабуть, же цей безперервний стрес таке робить. Його, скільки не ігноруй, все одно. Нема, нема, дає. Да.